Продовжуємо. Автобуси за своєю чергою. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України запускає електронну чергу перетину кордону для регулярних перевізників. У себе скоротити час очікування на пропускних пунктах та унеможливити ризики корупції. Як працюватиме електронний облік, яка ситуація на кордонах зараз, про все це поговоримо з Сергієм Деркачом, заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Отже, електронна черга для автобусів. Розкажіть, будь ласка, як працюватиме алгоритм? Електронна черга для автобусів – це система, яка фактично дозволяє не стояти в фізичній черзі перед кордоном, а приїхати на свій час до пункту пропуску і перетнути кордон. Ми таку систему запустили для вантажних транспортних засобів ще з травня, і в нас вже більше ніж 300 тисяч автомобілів вантажівок перетнули державний кордон з України до інших країн. З 1 числа, з 1 серпня, ми запустили пілотний проект на одному з пунктів пропуску Ягодин-Дорогуськ для автобусів. Там їдуть тільки регулярні рейси. І ми якраз на цьому пункті пропуску хочемо пілотно відтестувати, як ця система буде працювати для автобусів, тому що ми бачимо зараз, особливо в літній період, що в нас дійсно є затори з автобусами і, на жаль, наші автобуси чекають на кордоні по 10-12, інколи годин, щоб просто заїхати на пункт пропуску. Наша мета, щоб у кожного автобуса, оскільки в автобусах в маршруті в дозволі є конкретний час перетину кордону, ми хочемо забезпечити можливість автобусам приїхати на конкретний час і забезпечити швидкий прохід пункту пропуску. Це дозволить, скажімо так, громадянам не чекати в чергах годинами перед пунктами пропуску, ночувати прямо перед кордоном і так само бути доставленим, так би мовити, до конкретного пункту призначення вчасно і далі вже там, наприклад, рухатися в межах іншої країни. Угу. Ну, тобто, іншими словами, це додає передбачуваності і дозволяє планування. Відтак, і схема, взагалі, алгоритм схожий на те, що колись зробили у ЦНАПах, коли людина приходить на певний час і не чекає в черзі. Ну, насправді. А скажіть, будь ласка, ви повідомляли, що електронна черга для автобусів працюватиме для регулярних перевізників. А які критерії? От хто може стати умовно в цю чергу, записатися, а хто, ну, скажімо так, не підходить за параметрами? У нас фактично на сьогодні є регулярні і нерегулярні перевезення. Регулярні перевезення – це ті, на які отриманий офіційний дозвіл на конкретний маршрут. Умовно, Київ-Варшава. З конкретною точкою відправлення, з часом відправлення і з конкретною точкою прибуття і часом прибуття. Ми в цьому так само дозволі є графік руху, і в графіку руху є точний час, в який автобус приїжджає на кордон. Звісно, дорожня обстановка може щось змінити, але фактично час плюс-мінус має бути той же самий. Ми хочемо забезпечити зараз, щоб всі автобуси рухались в рамках своїх дозволів, тому що в нас, на жаль, є в тому числі ті перевізники, які не виконують маршрут руху, змінюють його самостійно, відправляються з інших точок, відправляються з іншого часу. І це створює так само затори на кордоні, оскільки автобуси не їдуть регулярно за своїм часом, а змінюють час самостійно і потім набиваються, так би мовити, перед пунктом пропуску. Для цього і створена електронна черга, для того, щоб ми фіксували, як автобуси будуть виїжджати. Всі регулярні, а з часом і нерегулярні автобуси, абсолютно всі, будуть виїжджати за межі України, виключно перебуваючи в системі електронна черга і маючи конкретний час на перетин кордону. Якщо ми говоримо про регулярні автобуси, то у регулярних автобусах цей час вже зафіксований в дозволі, в самому в графіку руху. Якщо ми говоримо про нерегулярні автобуси, то нерегулярні автобуси будуть завчасно реєструватися в електронній черзі, вибирати такий слот там, де є можливість проїзду через кордон на конкретний день, реєструватися на цей час і приїжджати на цей час для того, щоб не створювати затори. Абсолютно крута схема, і в мене, ну, два питання з'явилися. По-перше, чи буде таке коли-небудь для звичайних автівок, от просто для автівок, наприклад, легковиків? І друга, чи потребує впровадження такої схеми співпраці з західними нашими партнерами, тому що, ну, іноді черги на кордоні, ми це знаємо, утворюються через повільну перевірку на тому боці теж?
Абсолютно. Перше питання: до кінця року ми плануємо зробити можливим, або хоча б в пілотному проєкті запустити можливість нашим громадянам виїжджати за кордон з можливістю бронювання конкретного часу на конкретному пункту пропуску, що теж, знову ж таки, дасть можливість нам не чекати людям годинами і днями в чергах, забронювати час, приїхати на кордон, швидко його пройти і поїхати далі. З цим вже працюємо технічно, щоб технічно наша система була, скажімо так, спроможна забезпечити реєстрацію кожного легкового транспортного засобу в тому числі. Але спочатку завершимо тестування і запуск повноцінного проєкту з автобусами, і далі вже будемо пілотувати з легковими транспортними засобами. Що стосується з іншими країнами? Дуже слушне зауваження, тому що ми можемо зараз побачити, що навіть на кордоні з Польщею, коли ми виїжджаємо з Польщі, вже ні однієї вантажівки, скажімо так, немає вже кілометрів доріг вантажівок, які чекають перед кордоном на виїзд з України, тому що всі абсолютно вантажівки користуються системою електронна черга. Те саме ми забезпечимо і для автобусів. Але коли ми заїжджаємо в Україну, ми можемо побачити, що на дорозі там в Польщі, наприклад, перед пунктом пропуску Дорогуйськ-Ягодин з польської сторони на 15 кілометрів простягається черга фізична автомобілів, в тому числі і українських, і польських, які чекають на перетин кордону. Тому ми запропонували нашим і польським колегам, і іншим, румунським, молдавським, щоб вони так само імплементували і взяли нашу електронну систему в роботу. Угу. Для цього ми переклали нашу систему на 7 мов. Вона зараз фактично функціонує 7 мовами. Як це важливо, як і для громадян, які виїжджають з України, тому що вони користуються цією системою обов'язково. Абсолютно. Але це важливо і для інших країн, що вони можуть взяти і користуватися нашою системою. Пане Сергію, вам дуже дякую. На жаль, часу замало. Я дуже вам дякую за розмову, за ваш час і за роботу, яка дозволяє робити, от в даному випадку, перетин кордону зручніше. Взагалі, державні послуги для громадян, робити державу зручнішою для нас усіх. Дякую. Це Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Дякую вам, гарного вечора.